Останній тиждень весни у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті пройде як журналістський. У виші на студентів-медійників, запевняють організатори, чекають цікаві зустрічі із знаними фахівцями у галузі журналістики. Пізнавально переконують, буде і першокурснику, і випускнику. Якщо минулого року, ви пригадуєте, був формат проведення прес-конференцій, цього року ми перейшли у формат проведення майстер-класів. Для чого? Для того, щоб студент на факультеті справді отримав те, заради чого він сюди прийшов. Це насамперед журналістські навики, журналістські вміння. І, власне, ота журналістська іскорка, яка повинна міститися завжди у журналістові, тобто в творчій людині. Від зустрічей із місцевими і зі столичними гуру журналістики студенти очікують насамперед інформації, із чого ж варто починати кар'єру медійника. По-перше, вони поділяться своїм досвідом і тим, що не пишуть у підручниках, і також поділяться тим, як себе поводити у світі журналістиці. У перший день журналістської весни гостем, серед інших, став секретар Національної спілки журналістів Віктор Набрузко, який вважає, що нині медійники часто забувають, що на них покладена насамперед просвітницька місія. Директор же Інституту журналістики Національного університету імені Шевченка Володимир Різун каже, проблеми в медіапросторі можна вирішити, але тільки спільно. Те, що відбувається в нашому зараз інформаційному просторі, то не можна не означити це як проблеми, ви прекрасно орієнтуєтеся, і побиття журналістів, але є ще проблеми і внутрішнього плану професійного. Думаю, що журналістській спільноті треба задуматися над питанням корпоративності, над питанням об'єднавчим. Все-таки, коли кожна редакція працює як цех, це погано. Треба, щоб ми працювали в єдиній системі медійній. А ще в рамках журналістської весни студентству презентували книгу під назвою «Доля, створена талантом». Вона присвячена нині покійному багаторічному редактору колись популярної всеукраїнської газети «Молодь України», уродженцю села Сухівці Рівненського району Володимиру Боденчуку. Його колеги називають справжньою акулою пера і радять майбутнім медійникам не полінуватись прочитати книгу. Саме вона може відкрити очі на багато питань. Робив газету професійно. Тобто в кожному номері були присутні жанри. 5-6 жанрів мало бути присутні. На цьому виховувалися журналісти. І школа молоді України – це школа майстерності. Іван Марчук, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».